Я вітаю вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь новини, в студії працює Денис Іванов. І розпочинаємо наш випуск з найголовнішого – огляду подій дня. Майбутні моряки проходять навчання на Широколанівському полігоні. Маловідомі факти ядерного роззброєння України на сторінках своєї книги представив український політик та науковець Юрій Костенко. На Миколаївщині стартує акція «Чистий Кімбурн». У Миколаєві на базі 198-го навчального центру триває фахова підготовка військовослужбовців-контрактників для Військово-морських сил України. Сьогодні на Широколанівському полігоні майбутні моряки опановували різні види зброї та техніку стрільби. Від теорії до практики. Для 220 курсантів навчального центру ВМС сьогодні особливий день. На військовому стрільбищі розпочались заняття. На цій ділянці полігону тренування з вогневої підготовки проходять так звані першачки. Саме так називають військовослужбовців, які вперше взяли до рук зброю. Основне завдання – влучити у мішені на відстані 30 метрів з позиції лежачі. Що таке армія, курсант Олександр Дерябін знає не з чуток. Народився в родині військовослужбовця, втім обрав іншу професію. 5 років пропрацював на Одеській залізниці. Зараз пішов служити за контрактом. Хто підтримав мене, хто з насмішками, ну, з таким відношенням, мов, зачем тобі це потрібно, там, попадеш в АТО, ну, по-різному, можна сказати, по-різному. Але це мій вибір, і найголовніше, що його схвалили мої рідні, і вони мене підтримують. Інструктори розділили навчання на 3 етапи. У першому вояків навчали виконанню вправ та прийомів стрільби зі стрілецької зброї з різних положень зі зміною місця розташування. Потім стрільба з автівки на ходу. На кінець – робота зі снайперськими гвинтівками «Драгунова». Наші курсанти показують себе добре. Не дивлячись на те, що вони прийшли з гражданки і раніше ніж не служили у військах, то, в принципі, рівень їх доволі-таки високий. Дмитро Гоман показує курсантам, як вправлятися зі зброєю. Чоловік 3 роки відслужив у 79-й аеромобільній бригаді. Був в АТО. Нині інструктує молодь. Наша задача – навчити їх базовим якимось елементам та прийомам і способом ведення вогню. Навчання було теоретичне спочатку, а сьогодні ми виїхали на полігон перший раз. Перший раз взяв до рук зброю і дуже сподобалось, і будемо захищати нашу країну. Заняття з вогневої підготовки триватимуть до кінця тижня. Потім курсанти роз'їдуться по своїх військових частинах. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини. Український політик, депутат 5 скликань Верховної Ради, науковець, фахівець у ядерній галузі Юрій Костенко представив на суд миколаївських читачів книгу «Історія ядерного роззброєння України». На презентацію видання запросили місцевих політиків, військових, учасників антитерористичної операції, студентів і пересічних миколаївців. Автор вбачає прямий зв'язок між ядерним роззброєнням України і тими подіями, які відбуваються сьогодні в Криму та на сході нашої держави. Україна практично один на один веде війну із ядерною країною, підпис якої стоїть під так званим Будапештським меморандумом, яким гарантувалося Україні і територіальну цілісність, і безпеку, і перспективи дуже швидкого економічного зростання. Свого часу Юрій Костенко був причетний до формування концепції національної безпеки України. Очолював переговорний процес щодо ядерного роззброєння нашої держави із представниками Росії та Сполучених Штатів. Це були закриті матеріали раніше. Багато того, що відбувалося під час дискусії на Раді оборони і безпеки, під час переговорного процесу, також були оформлені в вигляді або стенограм, або рішень і включені в книгу. Унікальність та цінність книги полягає в тому, що в ній вперше на документальній основі, зокрема й маловідомих українцям публікацій західних ЗМІ, подано повну реконструкцію подій періоду ядерного роззброєння України. Робота над виданням тривала 2,5 роки. В книзі, окрім матеріалів, є біографічні дані всіх тих осіб, які тією чи іншою мірою були причетні до процесу ядерного роззброєння України. І це не лише українські урядовці чи політики, але це і світові політики.
Перше після ядерної кризи 1962 року, на думку політика, світ наблизився до Третьої світової війни. Загалом у книзі «Історія ядерного роззброєння України» Юрій Костенко дає відповіді на чимало гострих та незручних для багатьох політиків запитань. Наталія Якобсон, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. Доброжменями 500 кілограмів кришечок від пластикових пляшок зібрали миколаївські активісти, щоб допомогти придбати протези для постраждалих бійців антитерористичної операції. Саме ці різнокольорові пластикові кришечки, які в побуті ми звикли називати «сміття», можуть змінити життя пораненого бійця. До всеукраїнської акції «Доброжменями» декілька місяців тому долучились миколаївські волонтери та активісти. Разом за цей час назбирали понад пів тонни сировини. Приймали участь всі. Кришечки збирали в школах, кришечки збирали в дитсадах, в магазинах, в церкві приносили люди кришечки. В різних організаціях, волонтерські організації приймали кришечки, збирали всі кришечки. І, в принципі, я говорю, це один із результатів. Мета акції доволі проста, але гуманна. За ці кришечки, як за вторинну сировину, переробник переказує кошти у благодійний фонд ОВЕС, після чого там закуповують потрібні медичні апарати для протезування поранених вояків. Для найпростішого протеза руки треба зібрати від півмільйона кришок, для ноги – від 800 тисяч. Волонтери зазначають, ця акція вирішує дві проблеми – екологічну та соціальну. А також подібні заходи згуртовують людей. Треба бути більш сознательним. Проникнуться проблемами, понять, що вокруг тебе є ще друга життя, помимо твоєї, потрібно допомагати. Нельзя бути одним по собі, треба жити в обществі, розуміти, що ти в обществі, в громадському обществі. Не все залежить від держави, від тебе теж багато залежить, треба допомагати друг другу. До благодійної акції долучились і перевізники. Миколаївське відділення національного поштово-логістичного оператора безкоштовно доставляє сировину до переробника. Торговий дім «Містекспрес» рад участвовать в волонтерской акции помощи пострадавшим в зоне АТО. Это минимальное, что мы можем сделать. Первая такая довольно большая отправка, но и в дальнейшем мы рады сотрудничать. Главное, чтобы этого груза даже было больше, чтобы было помощи больше. Все, что мы можем сделать, мы всегда рады. Волонтери зазначають, акція триває. І що більше добровольців візьмуть участь у цій справі, то більшій кількості воїнів АТО вдасться повернутися до нормального життя. Наталія Ячкалова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У березні Миколаївська область відзначає пам'ятні дати, пов'язані з визволенням населених пунктів регіону від нацистських окупантів. Як святкували та вшановували пам'ять загиблих з нагоди 72-ї річниці у Баштанці, розповідає Павло Москальов. 9 березня 1944 року війська 3-го Українського фронту звільнили районний центр Баштанка. На початку війни райвійськоматом до лав Збройних сил було призвано понад 11 тисяч жителів. З них до рідної Баштанщини повернулись трохи більше 5 тисяч. Сьогодні з живими залишаються лише 19 свідків тих подій. Дійсно, їм уже за 90, але вони і сьогодні в строю, так як ви бачили їх сьогодні на пагорбі слави, вони з нами спілкуються в телефонних розмовах. Щоденно ми їх відвідуємо в розмовах, а також відвідуємо під час святкових заходів, під час їхніх днів народження. Початок весни – особливий період для депутата Миколаївської обласної ради від партії «Відродження» Геннадія Рубського. Адже його родини Друга світова торкнулася особисто. Як не парадоксально, 3 марта 45-го року. Почему парадоксально? Потому что у меня как раз тот день рождения. Как раз погиб мой прадед Григорий Смола на фронте, фактически уже выгоняя немца с территории Польши. Ну, у меня ребенок еще маленький, но тем не менее, с самого детства я стараюсь посещать такого рода места. Вот. Мы общаемся очень плотно с моим дедушкой, который фактически в свое время тоже был в оккупации, здесь и в Баштанке, и в Николаеве, видел все это своими глазами. Саме тому життєве кредо молодого члена команди «Відродження» – допомога і підтримка ветеранів-визволителів. Ось і цього разу з нагоди 72-ї річниці визволення Баштанки він особисто вручив подарунки присутнім учасникам війни. Декого навідав – вдома.
Йому це болить, він відвідує нашу ветеранську організацію, як особисто, так і в телефонних розмовах. Крім того, він обов'язково на свята вітає наших ветеранів і вручає їм продовольчі подарунки. Якщо це не продовольчі подарунки, він був під час нагородження медалями ювілейними, теж вручав нашим ветеранам. Ми дуже задоволені, що в нас є такий депутат. Також жителів районного центру на пагорбі Слави привітали голова Баштанської райдержадміністрації Олег Сидорика та баштанський міський голова Іван Рубський. Після урочистостей та мітингу гостей запросили до місцевого краєзнавчого музею на імпровізований концерт хору ветеранів. Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Єдність у різноманітті. Молодь із західних областей України протягом трьох днів вивчала Миколаївщину. Хлопці та дівчата знайомилися із історією міста та стереотипами громадської думки. Завершальним етапом програми стала зустріч із представниками влади. Цю зустріч допомагали організовувати представники Центру студентських стажувань. Саме вони взяли на себе відповідальність за знайомство гостей із Миколаївщиною. Адже така програма має допомогти покращити імідж міста в очах співвітчизників та налагодити співпрацю із владними структурами західних регіонів України. Для того, щоб дати старт стажировкам Миколаївської молоді в органах влади, ну а з іншої сторони, можна назвати це обмінною поїздкою ребят з Західної України, для того, щоб вони відкрили для себе Миколаїв зовсім з іншої сторони. Побачити гостям вдалося багато. Особливо вразила значна кількість пам'яток архітектури. По-перше, історія міста і чим і продиктована архітектура міста, тому що для західних областей, де була польська влада, австрійська влада, тобто все це впливало на архітектуру, тому відповідно, ну, бачимо, що місто зберегло монументалізм, який був характерний для 19 століття і так далі. В рамках зустрічі молоді із владою вдалося окреслити і плани роботи на найближчі місяці. Зокрема, подібні екскурсії стануть плановими, а до програми «Єдність у різноманітті» запросять і представників інших міст півдня України. Йде інформаційна війна, і ми не маємо права допустити якісь внутрішніх суперечок. І ця громадська організація якраз і працює над тим, щоб стерти те непорозуміння, яке існує в суспільстві, стерти ті кордони або ті стереотипи. В рамках програми «Єдність у різноманітті» 20 представників молодіжних організацій вже нашої області відправляться до західних областей України. Подорож запланована на літо цього року. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Конкурс шевченківської поезії «Заповідь» цьогоріч зібрав понад 200 учасників. Заявки на участь приймали протягом 2 місяців. Читали вірші великого кобзаря діти віком від 6 до 16 років. Представники благодійного фонду «Дітям України» та обласної організації «Народний рух України» проводять конкурс вже в 17-те. Впевнені, що шанувальників справжньої української поезії з кожним роком має ставати дедалі більше. А подібні заходи лише допомагають популяризувати національних письменників. Коли дитина читає твір Шевченка вдома в класі, серед батьків, серед дорослих виховується почуття патріотизму, любові до України, любові до наших українських поетів, до Шевченка. Кожна дитина презентувала членам журі один із номерів на вибір. Проза, поезія та навіть пісні за віршами Шевченка. Уява учасників не мала меж. Організатори розповідають, що це і є справжня перемога національної думки. Коли я стою на цій сцені і дивлюся на цей зал, і знаю, що всі, хто присутні в цьому залі, будуть читати безсмертні твори батька української нації, нашого пророку Тараса Григоровича Шевченка, я однозначно можу стверджувати, так, українська нація народжується просто зараз. Діти ж раділи можливості показати широкому загалу саме те, що їм подобається у Шевченкові. Для них кожен твір – це і є справжня душа письменника. Ці стихи розкривають, можливо, глаза, ну, другий взгляд на мир. Ну, Тарас Григорович Шевченко хотів показати щось нам, розказати, можливо. От, я, коли читаю або розказую ці стихи, мене переповняють там, множество емоцій.
Учасники конкурсу змагалися за призові місця у двох групах – молодші та старші. Переможці отримали книжки українських авторів. Денис Іванов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. 22 квітня у Всесвітній день землі стартує акція «Чистий Кімбурн». Про те, що хто братиме участь та які локації охопить цей проект, організатори розповідали на прес-конференції. Важно не просто бути потребителем в нашому рідному краї, а бути чоловіком, який цінить і любить його в першу чергу. А для цього потрібно прилагати усилля і для цього потрібно більше працювати. Докласти зусиль, аби перлина Миколаївщини Кінбурська коса не втратила своєї туристичної привабливості. Точніше, не дати засипати її сміттям, якого тут стає все більше. Про це на прес-конференції говорили організатори акції «Чистий Кімбурн». Візьміть до уваги, що ми очікуємо кілька десятків тисяч туристів в цей сезон. Оскільки потреба в внутрішньому туризмі зростає з кожним роком, коли приїжджає до нас кілька десятків тисяч туристів, вони привозять і перебувають там хто три, хто п'ять днів, а то й більше, привозять з собою велику кількість сміття. Кінбурн є унікальною екологічною пам'яткою. Ягорлицька затока взагалі має статус міжнародного заповідника. Кожна галявина – це живі сторінки Червоної книги. На жаль, туристи забувають про це, залишаючи після себе сумнівні сліди. І якщо в заповіднику Білобережжя Святослава ця ситуація регулюється, то на прилеглих територіях Покровської сільської ради такого контролю немає. Багато є питань до сільрад, які розташовані на цих ділянках, і відсутність полігонів твердих побутових відходів або хоча б місць і вивезення, залучення сільради до цього процесу, ну, воно накладає якісь негативні, дуже негативні наслідки. Вирішити хоча б частково цю проблему і покликана акція «Чистий Кінбурн». Це не просто чергове прибирання сміття перед початком туристичного сезону. На прикладі минулого року, коли прибирали Тельгульський лиман, можна говорити про позитивні результати. Там прибирання увійшло в систему. На Кінбурн активісти приїздитимуть двічі – перед початком і після завершення туристичного сезону. Зберемося для того, щоб територію нашої Кімбурської коси, нашої дійсно перлини, нашого дарунку нашої Миколаївської області, зберемося для того, щоб зробити її гідною. Вона і так дуже гідна, вона несе свою історію, вона несе свою природу. Тож нашій громаді варто постаратися, аби природа Кінбурну сама не стала історією. А для цього треба небагато – просто прибирати за собою. Олена Міщенко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські автомотолюбителі організували акцію по збору коштів для будинку дитини. Близько 15 автомобілістів з різних автоклубів Миколаєва зібралися заради світлої мети – допомогти маленьким діткам. Миколаївський автомоторух вже не вперше допомагає дітям-сиротам. Дитячому будинку «Сонечко» активісти допомагають останні 3 роки. За цей час навідувались до малечі більше 10 разів. Я думаю, що це, зов кожного чоловіка нормального, оказувати допомогу другим людям. Ну, це, звісно, приносить определенний позитив і відчуття щастя, що ли, в цій степені, в якійсь степені. Алла Колотова долучилась до акції, бо не з чуток знає, чого потребує установа. Адже після закінчення медичного коледжу 10 років пропрацювала там медсестрою. Алла розповідає, що робота з дітьми в дитячому будинку приносить задоволення. А ось бачити малечу з неблагополучних родин та безхатченків на вулиці завжди важко. Непонятно вообще, что он кушал и что он пил сегодня вообще, ел он что-то или пил. Вот этих, да, вот этих жалко. Это да. А наших, наоборот, как-то. И плюс еще усыновляют практически всех. Эмоционально было хорошо, наоборот. Наоборот, как... ну, дети – это всегда позитив. Всегда. Вот как ни крути. Окрім автомобілістів, на місце зустрічі, незважаючи на похмуру погоду, приїхало подружжя на байку. Я теж многодітний отец. У мене своїх 5 дітей. Всі пацани. А по большому счету, виділити там 100-200 гривень на дітей-сирот, по-моєму, викатуємо, пропиваємо більше. Тому це ні для кого не має бути особою проблемою. Учасники зібрали кошти, на які закупили господарче принаддя. По знайомим та через соціальні мережі зібрали для дітей все необхідне – засоби гігієни, одяг, взуття та вже ж іграшки та смаколики.
Співробітники дитячого будинку раду прийняли делегацію та щиро подякували за допомогу та подарунки. Дуже раді завжди гостям, к нам часто приїжджають гості, вони дуже раді подаркам, гостям, щасливі, бігуть, обнімають, всіх цілують. Дуже дякую їм велике, що вони к нам приїжджають, допомагають, нас не забувають. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Народні гуляння напередодні Масляної. Миколаївці проводжали зиму у парку ліски хороводами, танцями, піснями і гуморесками. Дівочий колектив Energy Voice вперше виступав на Масляній. Розповіли, що виконанням українських веснянок пришвидшать прихід весни. Ми будемо закликати весну. Скоро у нас Масляна, на наступній неділі у нас Масляна. Тому будуть хороводи з дітками. Ну, побачите. Загубила білий фартух, та й не знайду. Масляна я, яка ти нудна, як би тебе до всіх неділь опустовна. І діти, і дорослі зустрічали весну не лише піснями. Буду проводити Масляну і виступати зі зброєю, танець зі зброєю. Особливу цікавість малечі викликали козацькі ігри. До того ж, володіння зброєю показували і козачки. Берегиня Жовтневого району розповіла, що її донька Олеся – одна з небагатьох в Україні, яка майстерно володіє шаблями. Але все-таки застосовувати зброю варто лише на показових змаганнях. Бажаю всім миру, злагоди, єднання, братання, підтримки і справжніх друзів навкруги. Цього року Масляна триватиме цілий тиждень до 13 березня, тому за цей час, аби весна остаточно прийшла, спалять не одне солом'яне опудало – символ зими. Анна Бурейко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю вдалого завершення дня. На все добре.